Ми вам обіцяли сьогодні показати, як прокидається ця країна, тому що дійсно, от чому я сьогодні сама? Я думаю, що настав час пояснити, тому що моя співведуча Тетяна Макушева має таку робочу відпустку і поїхала до Молдови. Отож, як прокидається, чим вона займається і де вона зараз знаходиться, давайте подивимося. Я ще сама не бачила, мені ж самі цікаво. Давайте переглянемо. Всім доброго ранку, Любі, доброго ранку, Іро. Бажаю всім гарного ранку з Молдови. Нарешті доїхала до своїх родичів. Ось сьогодні, але спочатку хочу вам показати ось ці краєвиди. Знаєте, зелено багато, дуже класно. Таке можна зустріти лише у фільмах, коли сонячні промені вкривають усе, і воно травинка, там квіточка, дерево, все прокидається. Дуже класно, позитивно. Далі я знаходжусь у місті Тараклія. Ось я зараз його показую, воно за моєю спиною відкривається для вас. Це центр болгар Молдови. Взагалі тут багато різних центрів, про них дізнаюсь трошки пізніше і розкажу вам обов'язково. Далі дуже класно, дивіться, місто просто відкривається як на долоні. Знайшла все ж найвищу точку, хоча перед цим у мене були ще ті пригоди. Знайшла ще одну, думала познімати вам звідти, але гусаки, які там є володарями, господарями тої території, взяли, вигнали мене звідти, довелось шукати інше. Ну нічого, я не проти, я знайшла ще краще, де найбільше місто відкривається. Далі дуже класно, вже за 7 годину місто потрохи прокидається, прокидаються люди, господарі, у яких є своя худоба, їх виводять на пасовище. Ось дуже класно, дуже гарно. Потроху прокидається, у мене тут навіть є турнік. Вже знайшла навіть місце, де я буду займатися сьогодні спортом, бо відпочинок, відпустка – це не привід відмовитись від спорту. Його все одно треба завжди підтримувати своє тіло. Тож і ви займатися не забувайте. Далі дуже класно, знаєте, у мене сьогодні такий позитив, бо я прокинулась рано і в іншій країні, в іншому місті. Якось прикольно. Хочу знайти у нас в Миколаєві теж точку, де можна подивитися на місто. Я сподіваюся, якщо у наших глядачів є така, є такі секрети, то обов'язково пишіть, розкажіть, бо мені цікаво, хочу подивитися і показати іншим наше місто з висоти. А поки що показую вам Тараклію, ось гарне місто. Далі бажаю вам гарного дня, гарного ранку, продуктивного, позитивного дня, щоб він вас пройшов сьогодні під знаком плюс, було все дуже класно. До вихідних, щоб ви налаштувалися, вже закінчили всі свої справи і на вихідних змогли розслабитись і відпочити. Так що дивіться, ось так гарно. Далі трошки вам лайфхак, якщо їдете в обід або в день в іншу країну чи кудись подорожуєте, краще їдьте автобусом чи маршрутку. Можна подивитися на різні краєвиди, помилуватися красою наших міст, нашої країни. Найбільше випробування це було дорога до кордону, але ми її пройшли, ми потім такими героями себе відчували, бо доїхали все ж спокійно, нормально, без втрат. Далі ось так, ось дивіться, ще раз покажу місто, бо я не можу намилуватися цією красою, я дуже люблю дивитися так. Бажаю вам гарного дня, пити запашну каву, дивіться ранковий ефір. Іро, бажаю тобі гарного ефіру, сумую за тобою, всім бува, скоро зустрінемось.